DeVio це компактна док-система для конференц-приміщень, яка дозволяє швидко і просто під'єднувати аудіо і відеоапаратуру, і працює з новітніми і популярними веб рішеннями для конференцій. DeVio включає в себе CR1. Це невелика док-система для конференційних кімнат, що під'єднується до вашого ноутбуку єдиним 3.0 USB кабелем. І таким чином дає змогу інтегрувати аудіо-візуальні зв'язки різних пристроїв, забезпечує передовий рівень обробки цифрового сигналу і пропонує додаткові USB-порти для з'єднання різних периферій з вашим комп'ютером та девіомікрофоном. мікрофоном. Це DTM-1 – настільний восьмиелементний променевий мікрофон, що уможливлює відчуття присутності і співбесіди для віддалених учасників конференції. Оскільки приміщення на будівельних планах продовжують ставати все більш відкритими та гнучкими, і залишатиметься усе менше людей з можливістю збиратися для співпраці в момент, невеликі зали для засідань або кімнати для спілкування стануть у великій нагоді, це і буде природнім середовищем для Девіо. У таких невеликих приміщеннях і може відбуватися співпраця на віддаленні. Ймовірно, там на стіні з'явиться дисплей для обміну контентом. В стелі можуть бути динаміки або саундбар, а також USB-камера для використання у відеоконференціях. Devio – це не конференційний пристрій сам по собі. Натомість його мета полегшити та покращити досвід користувачів у місцях зустрічі шляхом упорядкування фізичних зв'язків, необхідних між вашим ПК та АВІ-апаратурою в приміщенні. Додатково забезпечує восьмиелементний мікрофон з променевим звуковловленням і дозволяє використовувати програми конференцій на ваш вибір. При цьому включає необхідність встановлення спеціалізованого фірмового програмного забезпечення та спрощує процес установки. Не потребує спеціальних навичок, необхідних для налаштування Devio. Стандартна установка Devio – це пакет cr 1 – який включає CR1 і мікрофон DTM1, ви надаєте додаткове обладнання AV на ваш вибір. Наприклад, зовнішній динамік та ваш комп'ютер підключені за допомогою одного USB з'єднання. Увімкніть все. Підключіть комп'ютер до інтернету, і ви все налаштували для аудіоконференції. Додайте сюди пару відеомоніторів і USB-камеру. І це все, що потрібно для підтримки веб відеоконференції Комп'ютерне відео також підтримується через HDMI. Коли ви не співпрацюєте з іншими на місці або видалено, Devio виступає доком для підтримки щоденного використання робочих станцій. Ви будете користуватися Devio не обов'язково на конференціях чи на нарадах у нього безліч переваг. Можливість використовувати один кабель USB 3.0 для аудіо, відео та зв'язку між вашим комп'ютером та CR1 означає менше завантаження робочої поверхні столу, будь ви на веб-конференції чи ні. Кріпільний кронштейн дозволяє розмістити CR1 під столом, повністю виключаючи неналежне використання місця на стільниці. Опція кріплення DTM1 дозволяє пропустити його кабель крізь стільницю, що також мінімізує безлад. Крім того, промінь, що утворює DTM1, відслідковує найгучніший голос у кожних із трьох зон, міксуючи їх разом для найбільш природної передачі голосу, виконуючи роботу декількох мікрофонів компактно в одному пакеті. CR-1 1 це USB-хаб-концентратор з додатковими USB-портами для розширення можливості підключень до вашого пристрою. Аудіовиходи включають як підсилений вихід для підключення безпосередньо до пасивного динаміка, так і лінійний вихідний рівень для підключення до зовнішнього підсилювача або активного динаміку, що забезпечує різні можливості використання. Це дозволяє вам самостійно обирати, яку сумісних програм для конференції використовувати. Існує можливість інтеграції телефону, що дозволяє з'єднати телефонний дзвінок з вашою веб-конференцією, так щоб усі учасники могли чути один одного. Скасування акустичного відлуння або AEC Без AEC звук віддаленого учасника виходить з ваших динаміків у ваш мікрофон і повертається знову до динаміків. Виникає відлуння ехо. З AEC цей час відлуння вже не викличе особливих проблем. Потужний AEC важливий для природного звучання та продуктивних дистанційних конференцій. Функція автоматичного налаштування Devio Автоматизую процес введення в експлуатацію системи та не вимагаючи спеціальних навичок аудіовідео для того, щоб система звучала чудово. Для клієнтів, що мають багато невеликих місць для зустрічі, управління системою Devio допомагає з віддаленим керуванням кількома пристроями. Системні адміністратори та менеджери аудіо відео оцінять можливість перегляду своїх пристроїв через Devio. А підтримка системи Devio пропонує безліч варіантів дистанційного моніторингу. Окрім усього, біамф System забезпечує підтримку свого продукту дворічною гарантією. Більш детальна інформація про переваги БіАМП та багато іншого доступна на наших вебсайтах.